Під крики та суперечки поблизу Старознесенського цвинтаря зібралися місцеві активісти, чиновники, релігійна громада і представники парку знесіння. Вам дадуть голос, ви будете говорити. Ми переходимо з питання на питання. Давайте вирішимо одне питання, потім будемо інше вирішувати. Люди вимагають, аби територію поблизу кладовища привели до належного стану. Адже в кінці грудня невідомі вчергове вивантажили там гори землі. Шляхом засипання цього урочища і потоку штучно піднімається вода і поступають на цвинтар вода, значить буде підтоплення могил. Тут є приватний сектор, люди з криниць, з скважин беруть воду. Відповідно, це є небезпека, в першу чергу, санітарно-епідемічна. Цвинтар і так за останні роки просів, б'ють на сполох мешканці. На підтвердження слів пані Ольга показує фотографію, зроблену ще у 80-х. На ній кладовище розташоване на горбочку, тепер у западині через вологість та штучні насипи. Вони позасипали так, що, бачите, цвинтар був вище. Цвинтар був вище, а вони так зробили, що цвинтар так, як отут впав. Комусь то щось невигідно, розумієте? Вони хотіли би, щоб наш цвинтар був просто закинутий. Ось пані Галина взагалі на власні очі бачила, як вантажівки одна за одною скидували землю. Я на той час, коли я їх бачила, то 4 машини підряд приїхали. Що одна виїжджала, друга приїжджала. Вони так гори, а от коли то видно, як ото трошки було потепліло, вони розрушили. Але під тою землею дуже багато сміття ще. Ще крім того, вивозили сміття. Жінка припускає, скидували вантажівки усе поблизу знесіння, адже поруч бізнесмен зводив маєток. У адміністрації парку переконують, самі не знають, хто це зробив. Вже звернулися до правоохоронних органів. На даний час, поки були заморозки, ми не могли фізично вивезти більшу половину землі. Тому ми почали розрівнювати ту купу, яка могла з'їхати вниз і зашкодити цвинтарю. Звичайно, ми більшу половину землі вивеземо, тут буде розрівняно. І це ще не всі біди, нарікають місцеві. На цьому кладовищі ще й перестали дозволяти підхоронювати. Та й взагалі вже півроку цвинтар нікому фактично не належить. Бурі страшно. Та мене тут чоловік, я маю їхати на збиранку, то є жах просто. Ви розумієте, в мене сльози на очах. Чому так? Ми маємо, то є нашого старого знесення, цвинтар, і ми маємо тут хоронитися. Уявіть собі ситуацію, похоронна процесія, жінка, діти, може батьки, не знаю, досить було, не дали похоронити, кудись його повезли. Тут ситуація... Розвернули їх назад. Так. Долю історичного цвинтаря, на якому спочивають люди ще з 19 століття, нині живі пообіцяли – зрівняти із землею не дадуть. Вікторія Хома, Віктор Самбратович. Правда наживо. Телеканал НТА.